Погода не дозволяє знімати снаружи, будемо знімати внутрі. Дивіться, це пройшло, виходить, як ми запустили малих поросят. Пройшло ровно, сьогодні 8-й день. Ну а цих, виходить, 7-й день. Дивіться оцих. Яка сухота, яка чистота, як все ідеально. З грижею той росте. Грижа, та я б не сказав, що грижа дуже увеличується так ото. Ну, вона не затягнеться вже. Ну, такий росте круг. Кругленький, хороший такий хлопець. Нормально. Ну, це такі поросята, це підрощі, це этот. Зараз я вам по малим розкажу. Підрощі не страшні. Тут у мене один чи два кашлює, треба їх намітити і подивитися, чого він кашлює. Дивіться по малим поросятам. Сьогодні 8-й день після отйома. 8-й день. Какашки у них густі, можна сказати, кукурузні палочки і така густа каша. Ну, то есть, поноса нема. І дивіться, їх 36 штук поросят. Всіх забрали от трьох свиноматок. І 8-й день поноса нема. Поноси починаються на 3-4 день, на 5-й. А в нас уже 8-й день і поносів ні в кого нема. Про що це каже? Про те, що в них поносів уже не буде, в усих не буде. Бачите, в усих жопки чисті. Тобто під хвостами в усіх чистеньке, біленьке. Що ви лізете до мене, а? Що ти оте лізеш до мене? Ти, ого, які, а ростуть. Такі були менші. І от я, тепер моя задача. Як вони в мене? Вони після свиноматки, я їм насипав предстарт, продовжав насипати, і перевів, і чуть-чуть додавав п'яту часть старта. Зараз стартовий корм додаю, ну я по ковшикам скажу. От я, допустим, кидаю 5 ковшиків предстарта, а 2 ковшика старта. А зараз буду так по чуть-чуть, у мене ще півтора мішка предстарта є. Їм подаю, ну, його віддам і буду мішати із стартом. І так і перейдуть. Все, оце вже ми понос, реально понос повністю пройшли. Оце вже я можу заявити, що поноса вже не буде. Поноса в них, ну, мало вероятно, що був. Та воно і видно всіх під хвостиками чисто, да? Чистота. І оце вони до мене всі лізуть і лізуть, лізуть і лізуть. Чого ви лізете? Об'ясніть мені. Ти, це такий авторитет між усіх, наверное. Ну от. Кажеться, що їх багато, а як привикаєш, то вже і не багато. А як перевів, думаю, ого, скільки в мене поросят. А якщо мені, допустимо, я поросят оставив собі на откорм, а якщо мені отаких поросят купить, от 36 штук у нас тут. 36 штук, ну давайте мінімум по 3 тисячі за порося. Скільки це мені треба грошей потратити, щоб купити поросят собі на откорм? Це навіть страшно подумати. А так я не спіша свої свиноматки, насобирав собі поросяток. І ось у мене поросята. Так само ще насобираємо, будуть опороси, соберемо і в ту в клітку, в останню теж штук 20-25. Ну, поки ми ж до Нового року, а там всіх тюленей уберемо на м'ясо. І ту клітку треба теж заповняти. Тобто, виходить, що і свиноматок багатенько, а на продаж поросят, щоб постійно були, немає. Получається, поки ті опороси пройдуть, уже там на щелях пусто буде, треба буде туди затарити. Потім, поки туди-сюди, тут треба клітку додати. І виходить, що вже ці виростуть там після Нового року, місяць-другий, їх повбираємо, кого на свиноматку продамо, і опять треба буде цю клітку. Тобто так. От із-за цього я й держу свиноматок. Бо якщо ось купити поросят, ну скільки це треба грошей потратити? Якщо 30 штук, 90 тисяч, а їх 36, і ще плюс 18. 108 тисяч гривень, пожалуйста, я должен віддати. 108 тисяч гривень за ці поросята, щоб собі оставити їх на откорм. А так у мене свої. Свиноматочки свої. Де тут, хто тут, я не знаю. Я знаю, що оце два, це от безім'янний. Оцього кабанчика одного, де абрикоса, то абрикоса чи він чи вона?
Оце мальчика віддамо, у мене знайомий, там дідусь, давно просив одного поросятка йому. Я кажу, я заберу от свиноматки, він яму пройде, щоб уже хорошо їв, і приїдете, я вам віддам. І оце приїде дідусь один, забере цього порося. Коротше, отак, а це всіх оставляємо собі. Абрикосу подивимося, може, оставимо на свиноматку. Це будуть непогані свиноматки. А чого ви гризете все? Чого ви гризете? І лізуть. І що, кстати, по баку, по воді. Тут багато теж. Бачите, вони вже не... Ого, який кус. Прям куса реально зубами. Іди сюди, іди сюди. Ага, ага. Оцей вкусив мене. І бачите, вони вже під лампу не йдуть, тому що їм не холодно. Тут, кстати, яка ситуація? Тут жарко. Я вчора, Віка каже, прям дихати невозможно було. Ну, тут жарище. Вчора ще сонечко світило, тепло на дворі було. Я кажу, треба відкривати другу витяжку. Ось дощ іде, з витяжки на мене капнуло. Дивіться, яка тут ситуація по баку. Що я вирішив? Куча предложень і обмотай фомкою, фом-лентою, і там зроби те, і все. У мене тут яка кришка? У мене виходить кришка, сама різьба віддільно, а кришка, а ця ж заглушечка кришки, вставляється віддільно вовнутрі. І от вона, допустимо, кольцо, вставляється ця заглушка віддільно, і потім прокладка. От дивіться, хто захотів, нирнув і їсть. Зараз ще пройде маленьке время, вони вже нирять туди не зможуть. Він вже он, єлі поміщається, йому вже невдобно так їсти, йому буде вдобно тільки передні ноги туди закидувати. І от воно перестало сильно текти. Ну ще капельки, так кап-кап, он, бачите, то сильно було мокре п'ятно, а зараз маленьке п'ятно. І я думаю, зараз, допустимо, день-два, це вже восьмий день вода, ми не набирали. Зараз ще день-два, ця вода, хай вип'ють усю. Я його розверну, освободю все і думаю, достану оцю кришку і посадю все на герметик, на клей, намотаю фум-ленту хорошо і все заново закрутю. Ілі же там мені хтось написав, що підходить кришка на куб із каністри цієї 25-літрової чи 20-ки. Пластмасові. У мене є ці каністри і ці кришки. Я спробую, якщо вона підійде, то прикручу її просто туди, якби просверлю, туди все скручу свою переход на воду і зроблю так. Ну, тобто, по-любому, зараз вода закінчиться, і я по-любасику зроблю, хорошо все переберу, посадю на герметик, намотаю фум-ленту, щоб ніде нічого не підтікало. Ось проголодався. О, їдять вони багато, я вже бачу, що їм треба більше насипати. Ну, якраз не будете дрискати, так? Да? Так що ото по воді я так зроблю. Підожду ще, хай воно этот, все вип'ють, а тоді освободю. І ну і мені ж треба, щоб вчасно, допустимо, ляснув сюди куб води. Воно щоб по дну трошки ж розтягнулося, щоб какашки падали не на сухе дно, а трошки у воду. Бачите, як вони всі привикли, я ж нікого не учив, всі привикли, воду вже п'ють обично. А не знали, що таке поївка. То мені писали, а як вони привикають. Та ви, диви, ого, кусають їсть такі. Ой, о, так. Іди сюди, будеш тут всіх розганяти. Так що то так, друзі. Ти ж заразюка так. Скільки кілограм? Ану, кажи. Та кілограм 13. Ростуть. Я бачу навіть, ну, ось вони за 8 днів, вроді би і переход, вони ж не їли там пару днів. Переход, ну все одно ростуть. Ростуть і непогано. Ну і ходять, то літ спочатку і тут було багато, а ті почали там під дверями ходити, сюди ходити, думаю, так багатенько лежало. А зараз вже дивлюся, все втаптують, все втаптують. Воно оці піднімуться ще хай даже місяць-два, що їм буде тут міста малкувати. Я тоді їх розгрузю з оцима.
Я зараз, навіть якщо порося кину до них, вони битися не будуть, вони всі перенюхані. Через клітку, якщо вони сиділи, драки не буде. Я вже думав перегородку оцю убрати, хай тут будуть типу, на здорову, усі перемішаються та й все. А потім думаю, та вдруг мені одну я виріжу чи там розпродам, вона буде пуста. Я туди раз маленьких. Ну а так, звісно, хорошо, щелевий пол, звісно, не на радість. І от дивіться, я як забираю от свиноматок, що саме головне? Создати хорошу атмосферу поросятам. От, допустим, у мене, я зараз тут пробую, стінки ось реально теплі. Стіни, ну прям такі теплющі стіни. І міряю, скільки плід теплу. Втікай. Ось пліта гаряченька, друга пліта гаряченька, і зараз третя пліта гаряченька, ну. І ця ще тепла, четверта пліта. От воно їм тут теплий пол, теплі стіни, вони вже не мерзнуть. Бачите, що там вже ніхто і не кучкується. І воно замерзло, чи йому там щось, то він другий раз туди. Корм должен бути... Не надо, я вже що поняв, не надо жадничати, надо купляти предстарт, як поросята при свиноматці, і починати з предстарта. Хто ж воно так кашля один? І предстарт по-любому надо купляти, не надо жалити, то багато мені там дзвонять. Та я предстарт не використовую, вона свиноматки їх викармлює. Согласен, викармлює, витягує свиноматка. Ну, а потім як забирати от свиноматки, їм же треба їсти корм. І вони починають їсти пшеницю, там, допустимо, ви намішали, чи з БМВД, чи з соєю, і їм тяжело на організми. А при старті, якщо вони починають при свиноматці їсти, вони потім плавненько переходять на старт. І так, грубо говоря, для них не сильно нагрузка на організми. І так само для вас. Мені багато ще людей дзвонить за останнє час, що дуже багато отечків людей. Отечки і на гранулірованих кормах, і на таких. Оце ж воно і є. Поросята забрали, вони їсти хочуть. Налупилися хорошого корма і став у них желудок. Це і є кишечна палочка, і воно може крякнути порося. А якщо плавненько, по чуть-чуть, ось, бачите, у них корм є, ну вони ж не бігають за цей корм, не наїдаються від жадності. Вони знають, що в них воно є. І воно чуть-чуть поїло і гуляє собі, розвивається. Ну, хто б'ється, звісно, не без цього. А чого ви... Ось так. Так що, то такі діла. Ну і виходить, що я ще хочу? Я куплю сюди, вже є, Віка купила градусники, повісив в той сарай, під навіс повісив, де ангар, і сюди здоровий градусник теж повісимо, щоб знати, яка температура тут буде зимою. Зараз іще, якщо вони зараз трошки піднімуться, я вже відкрию другу витяжку, а потім вже третій виводок запустимо, то відкрию третю витяжку. Ну, то так. Так само жінці, бачите, вони корм їсть, хто захотіло, підійшло, поїло. А ну, тікай. Корм не висипають із таких корит. Ну, мені дуже подобається. Мені ще пишуть там і гробу поставити, те. Ну що мені робити нічого, то тратить гроші, непонятно куди і на що. Все одно кожен день треба до них появлятися, кожен день дивитися, як ростуть, яка тут ситуація, що тут з грижовиком. Тут кожен день треба контролювати, кожен день треба все одно навідуватися. Так просто нічого не буває. Закрив і пішов, через 3 місяці прийшов. Все одно треба за цим ділом слідить. Так що ото так, друзі. Ось дивлюся, внизу видно. Водою усе тоненьким слоєм водою покрило. От вони ж оцей куб туди весь спустили, понасикали, понакакували. І тепер отлично. А там ще може бути сухе. Тому що уклон сюди, тут набереться, а потім потягнеться туди. Ну то вже таке. І саме головне, що я хотів вам сказати. Дзвонить мені один фермер, ось на днях, і каже, Стас, ти як будеш качати на наступний рік з цієї ями, я ж кажу, буду качати аж, мабуть, через рік, в кінці літа цей весь басейн. І він каже, обов'язково все це, що викачаєш, там дві чи три машини буде,
привезти мені на поле, якщо не важко буде. Я кажу, та ні, а він тут недалеко, в нього земля. І каже, обов'язково, щоб мені на поля. Так що то так. Уже, бачите, ще тільки сарай запустив, а вже дзвонять, спрашують, куди будете дівати те, що будете викачувати. А воно людям як удобрення піде. Так що то так. І не треба нікуди вивозити, а ще й людям, воно мені що не треба, а людям, може, воно й треба. Насобираємо, ну так, да, тут об'єм непоганий, там кубів 40 буде, 50. Удобрення, так? Да? І все. Ну, а це, звісно, подивимося, як ростимуть, який буде рост. І будемо потихеньку потім їх теж убирати. Кому на свиноматку продамо, собі оставлю теж за цих на свиноматку. Може, оставлю абрикосу і ще якусь свинку придивлюся. Ну, таке. Бачите, вон лягають де. Не йдуть під лампу лягати. А лягають рядом, де лампа не дуже гріє, трошки далі. Тобто їм не холодно. А, звісно, як в перший день я запустив, звісно, воно їх напрягало, їм казалось, що тут холодно, було трошки не те. Ну, а зараз вже попривикали, вже не вироскотять, не пищать, ніде нічого. Так що то так, друзі. Що, показав, як тут у нас після тьома, все розказав, пішли в ангар. От, друзі, йде дощ, в ангарі более-менее все сухе, тут на край, коли, ну, якщо вдруг косий дощ, то я розстеляю тент. І воно сюди не забиває. Ну, а взагалі, на цей год ворот точно не буде, рішив, що без ворот поки. Тентом заб'ємо та й все, а як отсюди пшеницю забирати, то тент вниз підняли і тачкою вивозимо. Ми вже почали брати тут, а вже та моя пшениця прошлогодня 10 тонн, що в мене було в бігбегах мастерської, що ми сюди її перевозили, вона вже у нас вся пішла. Ми зараз почали кормити ось цієї, уже цієї, що брали. Ну ось тут було вже аж сюди куча, вже бачите, скільки нема. Іде нормально, і я задумуюся, чи хвати мені, в мене було тоді 80 тонн, після того, як я купив, чи хвати мені 80 тонн на, ну, на весь год мені до слідчої уборки. Ну, вже залишилось, грубо говоря, місяців 10 до слідчої уборки. Чи хвати 80 тонн? Ну, будемо наблюдати. Ячмінь ще поки я не, то вже зимою буду ячмінь трошки дробити в віддільний ящик і намішувати ячмінь, додавати. А так тільки пшениця. Ну, а так, отак ангар, звісно, міле діло, ось, дощі йдуть, слякоть, а у нас просто красота. По ангару, звісно, зробив, я дуже довольний, що. І, кстати, пшениця вся суха, ніде нічого бетона не тяне. Я провіряв своїм влагомером, влажність 12%, ну, нормально. А там уже на следующий год будемо доробимо все, уберемо опять усе. Де що нам не нравиться, поміняємо, усовершенствуємо, я думаю, буде нормально. Так що так по ангару. Ангар, звісно, якщо держати поголов'я, ангар, звісно, треба. І якщо здорове поголов'я, то без ангара взагалі ніяк. Якщо там штук 20-30, то в ангарі не потрібно, можна і так в мішках положити, там якихось в кімнатах. А як уже здорове поголов'я, то ангар по-любому треба. Ну, не знаю, я думав кукурузу брати, а чи брати її, чи ні в цьому году, хто його знає. Диви, як ліє дощ. І так до обіду дощу не було, ми ще й машину сьогодні доставив свою мойку. Помив машину, все нормально, хорошо, сонечко світило. Тут на тобі прям помінялася взагалі погода. Дождяка лупану. Ну, а так ніде нічого не тече. Подивимося, воно зимою покаже по конденсату. Я думаю, конденсата не буде, бо
воно ж не плотно закрито, тут температура, що внутрі, що знаружи, буде приблизно однаково. Ну, будемо дивитися, я буду показувати вам потім раді інтересу. Ну, а то так, беремо тут пшеницю, там дробимо, намішуємо і потім розсипаємо. Так що то так, друзі. Бачите, яка погода. Хотів і те познімати, ну, із-за такої погоди тільки під навісами, під кришою треба знімати. Так що не забувайте, хвостики ставимо вверх і всім пока!